зарплатня в мене була там 300 гривень на місяць. Боже мой. Мене звільнили з тієї роботи. А Скоропадський в одній з нами комнаті. Інтеграли, піфагори. Оце велосипеди, піаніно, я і, коротше, да, люди, які хочуть навчитись співати. Я зрозуміла, скільки насправді можливостей я отримала, втративши. І вона співає і починає, типу, плакати посеред заняття. Руки трусяться, ноги трусяться, колінка трусяться. Люди хочуть більше вміти прожити свої емоції, тобто вміти голосом відтворити те, що вони на даний момент відчувають. Добрий вечір всім. Мене звати Катя, і я знову вітаю вас на подкасті Казки на ніч. Це сторітелінг-подкаст про реальні історії звичайних людей. Якщо вам подобається цей формат, будь ласочка, підпишіться на цей канал, поставте лайк випуску і напишіть щось приємне про наших гостей. Для більшості це перший такий подібний досвід, тому їм дуже важлива ваша підтримка. Ось, якщо раптом хтось захоче опинитися зі мною в цій затишній студії з подушкою на колінах, у описі ви знайдете форму реєстрації, заповнюйте її, і я запрошу вас на наступну зйомку. Отак все просто. Я пропоную починати і передавати цю подушку Олі. Вітаю. Дякую. Оль, вітаю Да. на подкасті. Влаштовуйся зручніше. Сьогодні будемо розповідати історії. Починаємо з твоєї, але спочатку давай трішки дізнаємося про тебе. Будь-які факти про себе, які ти хочеш розповісти, можеш розповідати з самого початку. Ну, напевно, да, дуже цікаво взагалі дізнатись, хто така Оля Васильєва. Є Lampa Мгм. Music. Це такий бренд, який, напевно, більш відомий, хоча це зазвичай йде дорівнює. Lampa Music дорівнює Оля і Максим, але все ж таки, хто така Оля, бо я зазвичай намагаюсь себе трошки, ну, скажімо так, сховати за цю ширму. Так от, Оля Васильєва закінчила в 2014 році Харківську державну академію культури, закінчила магістратуру. Клас. Да. Але викладати я почала з 13-го року, з грудня 13-го. Це була така випадковість. Взагалі, не знаю, я вірю в це як людина, напевно, яка займається творчістю, музикою, що оці якісь, не знаю, випадкові зустрічі, якісь такі сигнали, от вони реально мають таку дуже сильну якусь енергію, яка реально може змінити твоє життя. Так от, це 13-й рік, Харків. Якби тоді, на той момент, це треба розуміти, що приватні школи, взагалі музичні приватні школи, їх було 2 взагалі на весь Харків. Це, ну, я не буду називати, бо якби там це інша окрема історія. Так от, була така одна прям велика-велика. В них була купа реклами, всюди оці там білборди, в метро, це взагалі був типу шик такий. І друга, оця, куди мене покликали на заміну, вийти там, провести буквально там пару уроків. Ну, я така думаю, ну що, я студентка, якби в мене якраз повинна була починатися педагогічна практика, думаю, якраз мені буде окей там трошки спробувати. Але, типу, це було, ну не знаю, якось непрестижно вообще, бо люди приходили і питали, а буде диплом? Типу, в музичній школі дають грамоту, а ви що здаєте? І я так дивилась, думаю, ні, ну ми ж тут взагалі типу, будемо вчити співати. Ну, якби як там диплом гарантує, що ви там зможете цей. І я якось не знала, я ще така, боже, не буду рахувати, скільки мені років було. І я якось в мене такий ступор був, думаю, ну ладно, ну якось поки я там живу в общагі, попрацюю. І в мене вже підходила до кінця моя магістратура. Я все там працювала, продовжувала і думала, що робити далі, куди взагалі їхати, чим займатись. Ну так, до слова, зарплатня в мене була там 300 гривень на місяць в цій школі, Боже бо мой. заняття коштувало щось 60 гривень, А типу яка 45. мінімалка взагалі була тоді? Ну, бо це було непрестижно. Люди не хотіли йти, бо була типу державна музична школа Мгм. для дорослих, і якби там давали диплом. А тут нічого не давали. Да. От. І взагалі, з мене так всі типу сміялись.
вообще, нащо ти цим займаєшся? Там в мене було там 2 чи 3 учні, ну таке, типу, вообще. І я думаю, буду закінчувати, буду шукати якісь вакансії, і може поїду. Я так собі прикинула, що нас там на курсі 10 людей, якби плюс ще консерваторія, якось такий, да, дуже багато попиту. Поїду, коротше, або в Донецьк, або в Дніпро. В мене там і там були родичі. І в мене йде таке заняття, я собі якось придумала, що все, я зараз там допрацюю, типу, місяць, і якби буду цей сворачуватися. І в мене стоїть учениця, там, я не знаю, скільки було років, напевно, років 17 чи 18, і вона співає і починає, типу, плакати посеред заняття. Та в мене і так, якби, ну, я там ще не прям супер викладач. І я така розгубилась, я кажу: "Юля", я пам'ятаю, як її звати, кажу: "Юля, а чого ти, типу, плачеш?" А вона на мене дивиться і каже: "Ольга Юрівна, а ви нас не кинете?" А я кажу: "В смислі?" А вона каже: "Пожалуйста, типу, якщо ви хотіли кудись поїхати, каже, не їдьте". В мене, ну просто я навіть зараз кажу, в мене типу мурашки, а я думаю, як вона дізналась? Я не директору, нікому не казала. Я кажу: "Юля, мені тебе якось заспокоїти", вона реально реве, типу, стоїть. Коротше, да, думаю, зараз там директор побачить, скаже: "Ти довела дитину, типу, до сліз, вообще, що це за вокал?" І я така думаю, кажу: "Юля, ні, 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 ти що, типа, я ж, ну куди я дінусь?" Кажу: "Буду працювати, все". І якось я потім думаю, блін, ну як я пообіцяла, і потім, коротше, кудись я поїду, думаю, ні, вже буду лишатись, вже все. І пропрацювала я літо, таке воно було не супер. Плюс, коротше, з приміщеннями під вокальні школи дуже важко всюди. Це прям реально факт. Знайти якесь приміщення, куди пустять шумну діяльність, це реально прям вообще. І ми знімали, це було антикафе, е, якесь таке там підвальне таке приміщення. Там, коротше, був склад велосипедів, значить. І оце велосипеди, піаніно, я і, коротше, да, люди, які хочуть навчитись співати. Працювала я і якось, не знаю, просто в один момент якось прийняла ситуацію, що ну все, я вже пообіцяла, вже треба типу робити. От була, не була. І десь через 2 місяці до мене прийшла одна дівчинка, потім друга, третя, і якось воно просто так пішло дуже активно, що потім через напевно, 4 роки вже там настав такий момент, що ми вже дуже виросли, виросли технічно, виросли амбіційно. Маю на увазі я і, і я, якби, і Ольга Юрівна. Ні, я зустріла свого хлопця, він прийшов вчитись співати. Якби, ну, співати він ну, навчився якось, скажімо так, але в нас з'явилась лампа, от якраз таки з його такої Клас. більше да, поштовху, бо багато хто насправді це інформація для учнів моїх, що всі думають, що ну, там лампа Мюзик це я, але насправді лампа Мюзик це наш дует і технічна частина, руки, не знаю, якась. Ну, коротше, все, що працює, це працює не завдяки мені в студії, це працює завдяки Максиму. А я, типу, я кажу, що я це натхнення, я це люди, я це комунікація. Отак от. От. І де я собі записала, бо я не пам'ятаю ці дати. От лампа заснована в 18-му році. Да, я пропрацювала 4 роки в тій студії, і ми вирішили, що ми хочемо більшого, ну, такого якогось якіснішого. І в 18-му році ми відкрили студію. Чому саме Lampa Music? Також багато хто цікавиться. В нас досі лежить листочок вдома, на якому ми ну, якісь писали, типу, ідеї, як це буде. І нам дуже хотілося щось, що буде зв'язано з музикою, але, типу, неочевидно, як для першого погляду. А раніше були лампові підсилювачі, є лампові мікрофони студійні. В нас, до речі, звісно ж, ламповий мікрофон студійний. І це якась така дуже тепла атмосфера. Оці, коли записи робили на це лампове обладнання, вони були якісь дуже атмосферні, вони створювали якийсь такий настрій. Це щось таке тепле, це якесь таке світло. Ну, як показала ця зима в кінці тунелю, просто буквально.
І це те, що об'єднує якось на нашу таку думку. Потім з'явилась ідея, що це лампа, і всередині замість цоколю мікрофон. Тобто це те, що щось тебе запалює зсередини. І тому це от лампа Music, бо багато хто питає. Я періодично про це розповідаю, але може воно якось зафіксується і буде така інформація. Далі, що ще я хотіла? Take your time, Оля. Да, це в мене план. Ні, ну ви там кажіть, да, цікаво чи, Супер, клас. чи ні. Розповідай. Трошки хочу, напевно, розказати про саме вокал взагалі, бо мені здається, що це така трошки, ну не знаю, якась нестандартна взагалі професія, напевно, спочатку з точки зору викладача. Перше, що хочу сказати, що в мене в сім'ї, ну взагалі, типу, всі були в шоці, коли я сказала, що я буду типу йти співати, бо там було взагалі інше майбутнє, і типу, мій тато досі типу каже, звідки ти взагалі взялась. Бо реально, типу, він шахтар, у мене сім'я шахтарів, тобто це Донецьк, ну, Павлоград, Дніпропетровська область, він туди ближче відноситься. І, типу, це було взагалі, типу, як? А я ну, сказав, все, я піду, коротше. Мені це подобається, причому мені подобається саме викладати. Оце теж такий дуже цікавий момент, бо чомусь всі думають, що якщо ти йдеш вчитись, типу співати, от я прийшла в інститут, то ти обов'язково мрієш стати зіркою. І мені було, напевно, дуже багато часу некомфортно, що, типу, а що я повинна хотіти стати зіркою, типу Бійонсі з мікрофоном там в бодіку, і типу я хочу бути зіркою, але викладачем. Не всім якби бути на сцені, не всі цього хочуть, напевно, отак от. І це дуже багатьох дивує насправді. Не знаю, може і ні. Але в моєму оточенні так. І я насправді впевнена, може, мене, звісно, захейтять за це, що не кожен крутий музикант або вокаліст, я кажу все ж таки про вокал, що він може бути класним викладачем. Бо насправді, ну, беремо так, людина, яка досягає якихось дуже високих, да, ми говоримо прям про супер якусь професійну сцену, да, то це людина, яка там цим займається, не знаю, там з 5 років зазвичай, і там займається цим все життя, і вона вже має там до 25, до 30 якісь такі прям вагомі досягнення, або в неї вже є група, або якісь там пісні десь да, на цих площадках. І ну, людина це все робить майже все своє життя. І коли вона, наприклад, ну, із якихось обставин там вирішує, що вона буде викладачем, може бути такий момент, що так як в неї дуже давно все виходить, може бути неочевидно, що в людини, яка до неї прийде, в неї не виходить. І треба розуміти, що є дуже багато напрямків, багато методик, і треба в них також всіх ну, вміти розбиратися і вміти підібрати для цієї людини. Напевно, ще цікаво, за чим саме люди приходять на вокал. Дуже змінились запити до повномасштабного і після. Якось до цих всіх подій люди були більше сконцентровані на тому, що треба там взяти якусь ноту, треба бути там, не знаю, заспівати пісню краще, ніж там хтось співає, або ще щось. Тобто були якісь амбіції такі дуже, ну, напевно, більш спортивні. Тобто треба там якісь мати суперрухливість, там співати супермелізми, тобто більше якось показати себе. То з 22-го року в людей змінилось якесь до цього відношення. Люди хочуть більше вміти прожити свої емоції, тобто вміти голосом відтворити те, що вони на даний момент відчувають. І це дуже прикольно, бо наші там навіть вправи, якісь там пісні, вони набули зовсім іншого змісту. Бо це вже не про показати себе просто, який я класний, а щось вимовити, щось виразити, і реально воно, напевно, в якомусь моменті працює як така, типу, арт-терапія, як таке емоційне
якась, не знаю, розрядка. Бо я насправді думала, що ніхто не буде співати. От, типу, коли це все почалось, я думала, боже, ну який вокал? Типу, ну це останнє, про що люди будуть думати, коли що я піду співати якусь пісню. Я так думала і в блекаути, і оці морози, але люди все одно ходять. Типу, люди, я кажу, дівчата, мінус там на студії 13 градусів. І всі, типу, нічого страшного, ми там собі чайочок візьмемо, бо, типу, людям це, напевно, зараз необхідно. Такі якісь творчі виходи, творчі якісь моменти. І ну, я цьому радію дуже. І радію, що дуже багато зараз вокальних школ, і не тільки в Харкові, в Києві взагалі дуже багато. І що в цих всіх викладачів і в цих всіх школах є люди, є робота, і значить, це все якось не дарма, враховуючи 13-й рік, коли типу, це було зашквар, а зараз це прям і люди навпаки кажуть, що я краще піду, в мене в приватній школі швидше навчать, ніж я буду там вчитись 5 років в інституті, і не факт, що в мене щось вийде. Отак. Клас. Все? Чи ще Ні, є щось? дуже, дуже круто. Ні, в мене є питання. Да. Ти ж не просто викладачка, ти підприємиця, ви з Да. чоловіком маєте свою власну школу. Які найважчі, найтрешовіші ситуації ти пережила як власниця саме вокальної студії? М, В Харкові це було, коли пішла перша викладач, бо мені Мгм. чомусь здавалося, ну, що вони зі мною до кінця життя. От все прям. От я їх цей воспитала, і вони зі мною будуть завжди. І якось це було таке перше, типу, блін, як, я ж там вкладалася, все. Потім я вже зрозуміла, що ну, це робочі відносини. Я також колись пішла від свого директора, бо я захотіла щось інше. І це не означає, що там вона погана або я погана. Друге, це, звісно, оренда в Києві. Першу студію в нас затопило, якби, причому, да, це був просто треш, бо ми тільки добудували студію звукозапису, це ми прям будували кабінку, шумоізоляцію, ну, тобто ми прям це все серйозно. І через 2 дні затопило просто саме в цій кабінці, прорвало там якусь трубу. Коротше, це була жесть, типу. Потім ми якось там переїхали в інше місце, були там, і потім в нас якийсь рандомний момент нам сказали, все, типу, ви більше не потрібні, давайте сворачуйтесь, типу, свою діяльність. Да, і через те, що ми не місцеві, типу, ми не Мгм. кияни, я взагалі не знала, як шукати то приміщення, його і так дуже важко знайти. І виходить, що ми, коли оце намагалися, коли нас затопило, переїхати кудись, ну, тобто, на мене за тиждень було десь 50 відмов. Тобто ми їздимо, дивимося, люди нам кажуть, типу, да, все окей, а потім вони там з кимось пообщались, хтось там щось, типу, і, коротше, ні, вибачайте. А оце приміщення, в якому ми зараз, боже, сподіваюсь, нас не виганять після цього реально, бо всесвіт, чуйте мене. Я його ще бачила в 23-му році, але нам тоді це було задорого. Бо я Мгм. не розуміла взагалі, як воно піде, буде, не буде. І просто рандомно, коли ми вже все зачинили в 24-му, да, і я сказала, все, не буде більше студії, ми все звезли на балкон, і я орендувала просто погодинно в дівчинки під свої там заняття. І каже, все, не буде більше студії, буду відпочивати, поживу для себе. І звільнилося це приміщення, причому мені самі написали. Я тоді колись писала, і вони пишуть, а в нас вільно. Я думаю, блін, це знак, все. І ми знову зібрались, коротше, розібрались, все склали. Ну, слава Богу, поки ми майже 1,5 роки тут. Це вже дуже довго, насправді, для нас і для Києва, для наших відносин. Тому, напевно, да, найскладніше – це реально оренда і це адекватні власники. Ну, я думаю, тебе багато хто зрозуміє, Да. якщо чесно. З цим у багатьох є проблемки. Я думаю, не тільки в Києві, але в Києві, В Києві зважаючи да. на те, скільки людей, бізнесів і взагалі. Якось в Харкові було таке, все одно якось було, що за тебе
ну, в тобі як це, ну, заінтересовані, Мгм. вони зацікавлені, вони якось ну, не хочуть, щоб ти пішов. А в Києві якесь таке відношення, що в них воно навіть пусте буде стояти, їм все одно. Бо було таке, ми кажемо, так вас тут нікого нема. Типу, ну ми заїдемо, буде вам платити гроші, комунальні, там все. Вони кажуть, ой, та ви знаєте, ми не хочемо напрягатись. Ну, типу, і все. І такий ерор, думаєш, Боже, а ви Да. хочете взагалі заробляти гроші чи ні? Тому До так. речі, останнє питання про Мгм. гроші. Ти почала з 300 гривень і зашкварної роботи, Да. яку про тебе думали. Як зараз ти себе почуваєш? Я кайфую насправді. Мгм. Мені дуже подобається. Не знаю, я така людина, мені куди не посади, я буду щось своє робити, і мені буде класно. Прикольні люди, офлайн, онлайн, новенькі приходять. І прям я зараз мені дуже подобається. Мені дуже подобається золоті, мені подобається моя студія, поки вона ще є. Це важливий нюанс. Тому я не знаю, я прям дуже вдячна і своїй професії, і взагалі тому, що я з цим всім борюсь, іноді всупереч здоровому глузду, з 2 екофлоу, з кучею зарядок і всім. Але, типу, все одно ми продовжуємо, бо це реально ну, виходить, треба. Оль, це дуже надихаюче. І ти Правда. до цього йшла дуже впевнено і зараз продовжуєш рухатися в своєму напрямі. Це Дякую. круто. Це надихає. Дякую. Дякую тобі. Да, якось так швидко. Все. Навіть про хрещі не поговорили. Ну ладно. Була невеличка перерва на піцу, і ми готові продовжувати з цим випуском. Я вітаю Поліну. Привіт. Кокосики, вітаю тебе на подкасті. Дякую. Як настрій? Чудово, взагалі гіперхвилювалася рівно до цього моменту, поки я не сіла в О, крісло. Да, тепер у мене аура-фармінг, тепер відчуваю себе чудово. вау, це клас, бо ну, зазвичай навпаки. Зазвичай не хвилюються, поки отут не опиняються Блін, люди. насправді, я думаю, це у мене посттанцювальний якийсь синдром. Ти хвилюєшся рівно до того моменту, поки ти не виходиш на сцену. Потім, коли ти вже там, воно просто несеться і все. От зараз я себе почуваю рівно так само. Офігенно. Тоді я рада, що ця атмосфера тобі подобається, бо ми розпочинаємо нову історію. Але спочатку давай розкажеш трішки про себе. Окей, тож я Поліна, я студентка, майбутня Women in STEM. Я вчуся на біоінформатика. Вау. Ось так. Поки це, певно, найширша моя характеристика. Я викладач. Викладаю біологію, свою дисципліну. Дуже люблю те, чим я займаюсь. У нас Якось сьогодні так. одні викладачі. Да, тільки я не буду піарити свою школу. Ну, У бо мене її поки нема. нема просто. Запросіть мене там через декілька років, пожалуйста. Блін, ну круто, такий незвичний напрям, Полін. Твоя історія буде якось пов'язана з цим Моя напрямом? історія насправді буде більше пов'язана з тим, як я адаптувалась до нового міста, з тим, як я проходила сепарацію від дому, бо для мене насправді, як для людини, для якої дуже важлива стабільність, для якої дуже важливе середовище, в якому вона там зростає, знаходиться. Да, і моя історія буде про те, як я з цього виходила, про те, як я адаптувалась до цього. Звідки ти переїжджала? Я переїжджала з найкращого міста України, я переїжджала з Полтави. Я зараз на 2-му курсі, тобто це для мене вже ну, такий більш пройдений етап, ніж на 1-му курсі, так не скажу, що пройдений повністю. А, Загалом, коли ти там все життя проживаєш в одному місті, і тут різко-срізко ти стоїш під своїм гуртожитком, всі твої речі вигружені, твої батьки від'їжджають, і ти розумієш, що все буде інакше, бо насправді для мене був процес адаптації не тільки от до Києва, як до міста, а ще й загалом у мене протягом цього процесу мені довелося от пройти це усвідомлення, що я
не тільки опинилася в новому місті, а я й втратила своє старе місто через те, що це насправді те, з чим не стикалися попередні покоління, те, чого ніколи не зрозуміють там мої батьки, батьки всіх інших. Бо більшість моїх друзів виїхали за кордон, і вже і моє старе місто не існує, ну, в такому вигляді, в плані соціальної сфери, яким я його пам'ятаю. І ще й в новому місті також в тебе ще немає нічого нового. І загалом весь перший курс, я гіперважко це переживала, я там адаптувалась. Ти в будь-якому випадку завжди все життя ти знаходишся в якійсь ієрархії. Так, вона змінюється в залежності від того, в якому ти оточенні, де ти зараз знаходишся, але все одно ти усвідомлюєш якесь своє місце тут. Е, Ти переїжджаєш, зустрічаєшся зі своєю групою в університеті, розумієш, що більшість людей насправді, ну, з моєї точки зору, ти починаєш дивитись, блін, у когось там було набагато активніше життя, хтось ще біоінформатика, все ж таки, ну, зрозуміло, що це дуже задроцький напрям, ти розумієш, що у когось в цьому там більші досягнення, ніж у тебе, і так далі, і так далі. Там хтось вже працює, ти досі ні. Е, але моя історія про те, як на другому курсі я зрозуміла, що мені досить нить насправді. Е, і я вирішила, що все, треба не нить, що всі працюють, а я ні, а треба якось виходити з цього. Насправді, в мене ніколи не було прям активного пошуку роботи. Це взагалі сталося зі мною дуже спонтанно. У нас почалась нова дисципліна, і пара почалася з того, що викладач каже: ну, я розумію, вам абсолютно все одно на теорію, яку я вам буду начитувати. Я зараз вам на екрані буду вмикати там знімки якихось медичних випадків, буду вам розповідати, як там це на мікроскопії визначається. І в мене стріляє, думаю, блін, насправді я завжди дуже хотіла піти більше в якийсь там, типу, біомедичний напрямок. Після цієї пари я підходжу до цього викладача, кажу: вибачте мене, будь ласка, а де ви працюєте? Поліна. Я дуже пряма. Він каже: я типу, працюю в приватній клініці. Я думаю, пау. Все, Підходить. попав, да. Я думаю, в яблучко. Я кажу: ой, а вам випадково не потрібні студенти? Він каже: блін, насправді, типу, нам дуже потрібні студенти, тільки я вам цього не казав. Типу, да, насправді нам дуже потрібні люди. Я кажу: а можна якось за це домовитись? Він каже: та ізі, я спитаю у свого керівництва. В результаті потім був такий період тиші, я думаю, ні, все, певно, відкинули найініціативнішого студента світу, певно, не так їм потрібні студенти. Але потім він мені пише, все там, приходьте на співбесіду, там зв'яжіться з керівництвом, типу, вони вас запросять. Я пройшла співбесіду, я отримала роботу, мені дуже подобалось те, чим я займалась. Я була препаратором біологічних об'єктів, тобто це повністю робота по моїй спеціальності, це те, що я хотіла. Але це все преамбула до моєї історії. Насправді, мене звільнили з цієї роботи. Скільки ти пропрацювала? Я пропрацювала 2,5 місяці. Ага. Мене звільнили з моєї роботи. За що? Не про це зараз, окей. Це гарне питання. За що? Але саме це насправді стало поштовхом до того, що я зрозуміла, скільки насправді можливостей я отримала, втративши те, до чого я так прагнула. Бо зараз я з першого курсу викладала. І після звільнення, звісно, там це дуже сумно, це моя перша робота. Але потім Всесвіт вирішив мене витягати з цього. У мене з'явилось більше учнів. Зараз я повністю максимально у своєму викладанні, у своїх учнях, я бачу у них результати. І насправді мораль всієї моєї преамбули, мораль моєї історії в тому, що насправді інколи такі негативні зміни на перший погляд, інколи втрата того, до чого ти так прагнув, це насправді знак, що ти, можливо, ти можеш займатися іншим, можливо, це інше насправді і
буде саме тим, з чим ти пов'яжеш життя, в чому ти будеш себе комфортніше почувати. Зараз я почуваюся, мені здається, найкраще там з моменту першого курсу. Звісно, не так, як в 11 класі, але до цього космоса я ніколи не повернусь. Ось. Да, тобто кожна втрата насправді це початок, якби це банально не звучало. Да, дуже важливо просто в такі моменти розуміти, в такі моменти втрат розуміти, що ти насправді, що ти можеш рухатись далі, що ти можеш отримати значно більше і крутіше. Ну, по-перше, ти не побоялася і підійшла і почала шукати Да. роботу. По-друге, ти пережила своє перше в житті звільнення. Вітаю тебе Да, з цим. дякую. Ну, я думаю, багато людей підтвердять, що а хто через це не Загалом я проходив. помітила, у тебе дуже такий активний ворк-подкаст. Ну, Моя історія це да. плюс одна історія про роботу. Да. Да, ти ще така молода, вже бачиш Да, бачиш, вже батрачу майже на робітничих. заводі, да, звісно. Така молода. Це так прикро звучить. Насправді, після звільнення, точніше, навіть під час того, як я ще там працювала, в мене бабуся дуже сильно за мене хвилюється. Вона дзвонила мені кожен вечір, просила дзвонити, коли я повертаюсь з роботи, бо я поверталась пізно. І кожен вечір вона каже: ну що, ти ще не пошкодувала, що ти працюєш? Я кажу: та ні, мені подобається. Серйозно? І я кажу: ну да, а ти не думаєш увольнятися? Я кажу: та ні, серйозно, ні. Да, і вона каже: блін, та ти така молода, ти ще не працюєшся. Але насправді, от зараз я відчуваю, що я в тому віці, де треба працювати насправді. Тим паче, коли у мене така прикладна спеціальність, де вся моя спеціальність це. Це клініки, це діагностика, це тобто безліч напрямків. На жаль, забула ім'я гості твого підкасту, яка про це казала, про те, що в житті треба ловити хвилю максимально. І от такі практичні Настюша. спеціальності. До речі, мій улюблений випуск. Сподіваюся, інші гості не образяться. І от саме для мене те, як я отримала цю роботу, це є оце спіймання хвилі насправді. Бо я побачила можливість, я її взяла. Так, можливо, все вийшло там не так, як я очікувала. Я не стала директором цієї клініки, я її не очолила, але я отримала крутий досвід, я отримала пунктик в своєму сногсшибательному резюме. Я отримала ті навички взагалі повністю, які я очікувала від цієї роботи. Ось. Круто. Ну, дивись, ти зараз на початку шляху, і ми робимо запис цієї розмови. Тому мені хочеться тебе спитати на камеру, як ти бачиш своє життя через 10 років? Блін, насправді це дуже прикольно. Це дуже прикольно, якщо я зараз не говорю фігню. Ну, да. Да, Це потім буду сидіти, дивитися цей випуск десь в коробці і така: боже, про що ти мріяла? Де я бачу себе через 10 років? По-перше, я дуже хочу власну справу. Насправді пов'язано зі своєю спеціальністю, бо я відчуваю, що що я зробила все правильно. От насправді ця впевненість, я вважаю, це найбільша, те, що мені найбільше пощастило, бо ще там зі школи я була впевнена, що я хочу займатися цим. Я вступила і додатково підтвердила, що я хочу займатися цим. І я б хотіла щось своє, можливо, свою якусь лабораторію. Я б хотіла займатися біоінженерією, можливо, молекулярний рівень. Да, чимось таким. Насправді, хотіла б більше піти в медицину і займатися в цьому напрямку, насправді. Не фармакологія, сподіваюсь. Поки так, у мене нема нічого конкретного через те, що насправді загалом наука – це настільки широка взагалі сфера діяльності, і поки ти не спробуєш хоча б декілька напрямків, я не впевнена, що ти можеш чітко визначитись насправді, чим ти будеш займатися. Але, да, я б хотіла максимальний пампес, отак. В мене така, це максимальний пампес я хочу від цієї роботи. Да. Ну, Ось так.
Хай таке буде, Полін. Дякую тобі. Да. Блін, ти не будеш ставити мені питання? Дуже очікуване питання. Рандомне питання? Рандомне питання, Давай, да. наостанок. Бо я зранку я встаю і така, блін, яка цифра від 1 до Від 10? 1 Які... до 8. Вау, це вже вау, революція. Я цифра 7. Яка ситуація з твого життя звучить як вигадка, але це правда? Блін, насправді дуже багато історій з мого життя звучить як вигадка. Те, що я на підкасті. Те, що я на підкасті звучить як Ні, ну це ми вже вигадка. бачимо. Да, бо для мене насправді підкаст, це, знаєш, такий дуже далекий напрям. І тому насправді мені дуже подобається ідея твого подкасту через те, що для мене підкаст це завжди було, знаєш, заняття вершків суспільства, куди приходять зірки, розказують своє там, типу, невіддане життя, якого у більшості насправді ні. Не буду применшати. У кожного своє чудове життя, тільки в іншому напрямку. І насправді запрошення на цей подкаст для мене це було там 10 екзистенційних криз, бо я думала, боже мой, у людей там стільки всього трапилося, мені 18, у мене ще не трапилось нічого масштабніше, ніж те, що я вступила в унік, ну, відверто. Да, те, що я на підкасті, що ще як вигадка. Насправді, більшість історій, які звучать як вигадка, це моя комедія спостережень. Це історії, які я почула від інших людей, але це приватні речі. Ну, да. От так. Їх з нами нема в цій комнаті, я сподіваюся. Блін, я дуже сподіваюся. Вони це подивляться, сподіваюся, вони не зрозуміють, що це про їхні чудові історії з життя. Моя комедія спостережень. Ну, Да. хорошо, можеш передати їм привіт. Ні. Хорошо. Ну, все тоді. Дякую тобі, Полін. Це Окей, було дуже цікаво. дякую. Дякую. Передаю тобі Подушечку. подушку. Ура! Бач, який у мене альфа-підхід, ти навіть не просила назад. Дорогі глядачі, на цьому моменті я нагадую про вашу підтримку. Будь ласка, поставте лайк цьому випуску нашим дорогим гостям. Напишіть щось приємне або не дуже приємне. Коротше, що хочете, то і напишіть. А я вітаю нашу третю і останню гостю в цьому випуску. Надію. Дякую. Дякую, вітаю. Привіт! Як справи? Справа весело. Зараз особливо весело. Мені треба розповісти про себе, потім розповісти історію, і я хочу питання. Да, Супер, да. чудова концепцію. Короткий екскурс ми провели. Чудово. Якщо розповісти про себе, я студентка першого курсу Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. Це була реклама. Я навчаюсь на спеціальності міжнародні відносини. Взагалі, як пройшла ця еволюція від кондитера-технолога до міжнародних відносин, це теж дуже інтересно, але я не сьогодні. О Боже, ти закінчувала якийсь технікум чи коледж? Ні. Мені просто чомусь хотілося стати кондитером-технологом, я не знала чому. Я просто дуже любила хімію в школі. А потім вирішила, що ні. Особливо, коли мені сказали: Надя, в тебе таке красиве лицо. Іди на міжнар. І потім десь в класі 10-му я вже точно вирішила, що я хочу вступати на міжнародні відносини, але потім я стикнулася з дуже таким тиском вступних балів, іспитів і так далі. В тому плані, що на міжнародні відносини дуже великий попит і дуже високі бали потрібні. І рік 11 класу, слава Богу, я вже випустилась, вже навчаюсь в університеті. Це таке пекло. Рік 11 класу пройшов, в мене немає прям таких супер спогадів, щоб я один день прожила супер спокійно, комфортному просторі для себе, бо це були численні підготовки, істерики, паніки про те, що я там найдурніша людина в світі, бо в мене пробний тест з математики 163. Це все, це край.
Мене не візьмуть нікуди. І плюс це все ще міксувалося з науковими роботами, брейнрингами, капітанством в різноманітних конкурсах, олімпіадах і так далі, бо мені ж треба золота медаль. Як це ж я буду без золотої медалі? Просто буквально тут ти готуєшся по ночам, там вчиш історію, в тебе Скоропадський з інтегралами вместе перемішався. Тут ще тобі треба про Голодомор щоденник писати, потім про Радянський Союз, ще Мала академія наук тебе чекає і так далі. І це все мікс, комбінація, композиція. І тут наступає НМТ. НМТ це просто, я не знаю, мені дуже шкода дітей, які складають НМТ, бо правда, це така жахлива річ, яку просто треба пережити. От я можу, не знаю, чим поклястися, просто що треба це пережити, і далі студентське життя буде набагато насиченіше, краще, бо НМТ, особливо коли це ще під час повномасштабного, в мене була і тривога, і вимкнення світла, що вся система перезавантажувалася, ти нервуєшся, потім ти виходиш, дивишся на свої бали. Господи, прости, ну просто. І потім після НМТ ти відчуваєш себе ніким. Ти максимально спустошена людина, хламіда монада, Евглена зелена, інфузорія туфелька просто. Бо, ти нічого, до НМТ я була нормальна, адекватна людина. Я займалась професійним плаванням. Я там вивчала турецьку, дивилася серіали, малювала, ходила на Urban Sketching. Після НМТ це просто, боже, а Скоропадський в одній з нами комнаті. А я інтеграли, Піфагори. І крах, клеймо на все життя, я не вступила на бюджет. Це все. Це був траурний день. Це можна було таку чорну цю піліну вдівати, бо це жах просто. Бо бюджет, ти живеш, ти спиш, ти їсиш, хоч би вступити на бюджет. Я не буду позором сім'ї, якщо я вступлю на бюджет, а якщо не вступлю, все, це на мені хрест можна поставити. На моїй кар'єрі, на моєму житті я не вступила на бюджет, і я ще й провалилася в плані пріоритетності, що я не вступила нікуди. І визванювали, я плакала в трубку всім оцим консультаційним. В університеті кожному є інформаційні корпуси консультаційні, і я їм дзвонила, плакалась в трубку, оця комісія. Це був просто жах. Зараз викладачка, який я плакалась в трубку, зараз мене викладає теорію міжнародних відносин. Марина Миколаївна, добрий день. І потім я вже поїхала в Київ подавати документи, вже все. В ітогі я навіть тоді не зовсім вступила, бо я спочатку подала документи, а потім мені на сайт прийшло про те, що рекомендація мені прийшла. І я не очікувала, що потім після того я все-таки зможу перевестися на бюджет. Для мене бюджет – це було щось захмарне. Оскільки я вже туди не вступила, і просто перевестися – це було дуже щось захмарне. Але мені дуже допомогло те, що якраз таки в школі в оцей НМТ-шний час мені розвивали, що я маю розриватися, розпорошуватися на все, що тільки можна. Що, Надючка, я тут хазяйка, ти не гадяйка, так що йди кудись, пожалуйста, на брейнрінг молекулярний якийсь з молекулярної хімії. І оце Надічку привчили, і Надічка почала ходити на волонтерки, на івенти, на різноманітні заходи. Як згадаю своє перше волонтерство, це було фасувати банани і яблука для марафонців, які там 42 кілометри пробігли, і їм треба було видавати оці стартові пакети з яблуками, бананами, і ти приходиш, тобі видають цей пакетик, тобі одне яблучко, один бананчик, і таких пакетиків має бути 2700.
А вас там 5 людей стоїть, і з 6 ранку, бо ти на 6 на Золоті приїхав, на Труханів міст, і з 6 ранку по 6 вечора ти фасуєш ці банани і яблука. Це було моє перше волонтерство, більше я на Труханів міст ніколи не піду, бо я досі не їм банани з яблуками після того, я не можу, я не переварюю їх. От, і далі я вже прошарена, я вже почала дивитися, яка в мене місія, які в мене завдання. Після того я вже ходжу на волонтерки, тільки на навігацію, і на групу підтримки. Так що, можливо, якщо тут хтось є із бігунів, то я колись вас підтримувала, з плакатом стояла от, на ВДНГ або на Трухановому мості і так далі. От, і івенти, програми різноманітні, курси, тренінги. Отак, це все, як виявилось, не мало ніякого значення. Це абсолютно, я подала таку стопку величезну, таку стопку сертифікатів і дипломів з різноманітними всякими штуками. В ітогі рахували тільки мої бали. А які бали? Ти розкажеш нам, чи це секрет? Бали, середній бал в мене був 96,5 100. От, це бали вже потім університетські, чи бали, які Ну, НМТшні. да, з якими ти не пройшла. Я не пройшла. Бал в мене був з математики 163, з Мгм. англійської 159, з історії 185 і з української мови 172. І я пройшла на грант 2 ступеня, 25 тисяч держава покрила моє навчання. От, бо 2 предмети від 170 балів. І виходить, коли це все підрахувалося, то мені не вистачило 2,3 бала, щоб на бюджет вступити. І потім це ще одне підтвердження про те, що НМТ – це аж ніяк не показник ваших знань. Через те, що ось я думала, що я найдурніша людина на світі, бо мені 2,3 бали не вистачило на бюджет. І потім, коли ти вже в своїй сфері навчаєшся, там різноманітні семінари, доповіді готуєш, то от вже 96,5 середній бал в мене був зі 100, і з ним мене перевели на бюджет. От. Круто. Це, як виявилось, це зовсім не захмарно. Вітаю тебе з цим. Блін, але цей шлях, він дуже Тернистий. тернистим був. Чи, знаєш, якби ти могла повернути час назад, чи зробила б ти те ж саме? З НМТ, напевно, ні. Напевно, ні, бо, по суті, я можу сказати, що НМТ – це показник тих знань, з якими я вже прийшла в 11 клас в мене був. Бо те, що я здобула і навчилася здебільшого, то воно все на фоні стресу вивітрилось в мене з голови. От те, що було прям сталою інформацією, фундамент, який я знала, от з тими балами я і склала НМТ. Там, можливо, трошки більше, ніж це було на початках, більші бали, наприклад, там з історії я, можливо, писала на 170, а на НМТ на 185 написала і так далі. А от інші предмети, то от те, що я знала, от те, що я й написала, бо те, що я прям працьовувала собі, вчила, то це воно вивітрилось на фоні стресу абсолютно. Тому щоб я б нікому не радила отак судорожно, без продиху, руки трусяться, ноги трусяться, колінка трусяться, ти оце тільки це НМТ, ти не ходиш гуляти нормально. Коли ти ходиш гуляти, то ти говориш про НМТ. І коли ти ночами сидиш, я покинула плавання, я покинула всі свої захоплення. Я не раджу взагалі кидати захоплення, бо захоплення це ваша ідентифікація. Просто коли ти виходиш з НМТ, ти ніхто. Ти просто людина, яка склала НМТ. Ну, молодець, 1 день прожила, а взагалі, хто ти ще така, які в тебе хобі є? Я не знаю, я рік просто сиділа, трусилася, глаз дьоргався і так далі. Чи подобається тобі вибрана тобою спеціальність міжнародні відносини? Я обожнюю свою спеціальність. Я обожнюю свою спеціальність, бо моя спеціальність не вузька і є де розгулятися.
Просто ти можеш спочатку в одній думати більше вущій сфері діяльності, яка теж своїми міжнародними відносинами дотична, а потім ти думаєш, можна далі розширитися і на інше щось розпорошитися. Бо, наприклад, спочатку я йшла там з думками наукової діяльності, бо там 3 наукові роботи захистила, і постійно це доповіді, купа всього, їздила і так далі. Зараз я навіть вже й думаю і в журналістській діяльності. Я проходила співбесіду політичним журналістом, копірайтером і просто, типу, ведучою новин політичних. Мене не взяв. Бог з ним. Хай Бог Пожалкуєш. хай Бог простить. Вони не знають, кого втратили. Да. Надь, ну, як і Поліні, дуже хочеться тобі задати питання, ким ти себе бачиш через 10 років. Була така дисципліна дипломатичний документообіг. І там потрібно було ми документи, як наче реальні, там в інші президентам подаємо, ну, уявно. От, і там є вербальна нота. І до вербальної ноти завжди додається біографічна довідка. Так от, Надічка вже розпланувала, що після магістратури, а після магістратури це Надічки буде 22, і в 22 вона вже поїде там військовим аташе в Казахстан, потім вже через півроку вона поїде там посланником в Ізраїль, потім радником поїде там в Європейський Союз і буде там шутки шутить. Малолетка хахатушка. От, і далі, а вже скільки там мені мало бути, 25 чи в 26, здається, Надічка вже стане послом України в Федеративній Республіці Німеччина. Да. А, і арабська в неї буде на Б2. Ну, малолетка хатушка. Офігеть. Ні, ну, класний план. Хай От, здійсняється. та. А турецька, все, що я вивчила з турецької, це сус, бурак і буракабла, от, і репліки з величного століття. Це все, що я можу повторити. Дякую тобі дуже. Це була класна розмова, класна історія. Нехай надалі не буде більше цих Ой, тернистих да. шляхів. Дякую. Дуже дякую. Ой. Любі глядачі, сподіваюся, вам було так же душевно, весело, цікаво, комфортно, як нам в цій студії при записі цих розмов. Якщо це було так, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Чекаємо ваших лайків і до зустрічі наступного вечора. Муа!